Як відомо, 24 березня в одному з особистих господарств села Волосів Надвірнянського району зареєстровано загибель свиней, і після детальної професійної експертизи було встановлено, що причиною є вірус африканської чуми. На засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії Івано-Франківської обласної держадміністрації обговорили першочергові заходи на території Надвірнянського району, які передбачені відповідними інструкціями у таких випадках. Фахівці стверджують, що причин для паніки нема і ситуація повністю контрольована. Виконуються всі заходи, взаєморозумінням ставляться всі суб'єкти, які беруть участь, це і адміністрація, і надзвичайні ситуації, і національна поліція. Практично вогнище ліквідовано, проведена відповідна дезінфекція, але є процедура, яку ми повинні дотримувати, і вона не є простою, вона є протягом 45 днів.